На головному, не так, в головному управлінні розвідки Міноборони України заперечують дані з публікації The New York Times щодо нарощування в Росії виробництва ракет. За словами представника головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова, поточні обсяги виробництва далекі від довоєнного рівня. УГУР впевнені, що росіяни ще довго не зможуть повернутися до довоєнних обсягів виробництва ракетного озброєння. Друзі, дослухаємося до пояснень наших офіційних осіб.